Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу. Розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Водночас Україна готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом та договору до енергетичної хартії. Також ми домовились про створення східноєвропейського енергетичного хабу, який має на меті використання наших газових сховищ, розбудову інтерконектора Мукачево та співпрацю у атомній індустрії. Preto, vzhľadom na toto postavenie Ukrajiny ako krajiny, ktorá má záujem na vstup do Európskej únie, a Slovenska ako malej krajiny, ktorá podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie, vítam náš rozhovor, ktorý potvrdil, že máte záujem, tak ako my, na tom, aby tranzitný systém, ktorý na území Ukrajiny máte, bol ďalej používaný. Tak pre ropu, ako aj pre plyn. Toto je veľmi dôležitá informácia pre nás, pre všetkých. Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.